Зранку до ночі на даху жителі селища Королеве вже другу добу самотужки усувають наслідки негоди. Цей населений пункт – один з тих, який найбільше постраждав від аномального граду. Поневічені покрівлі, побиті машини, знищений врожай та травмовані люди. Град, який тривав не більше 10 хвилин, завдав неабиякої шкоди кожній родині в селищі. З постраждалими від природної стихії спілкувалася Анастасія Соболєва. Шла така буря і град такий, як гусячі яйця. Пані Ірина з жахом згадує ранок 21-го і показує те, що залишилося від даху. Уся черепиця на землі. Град знищив покрівлю, а сильна злива залила усю стелю. І ще був дощ. От зато воно ще, мов, встигли клюнку накрити, або все рівно воно вже попритікало. Дирки були кругом, знаєте, як ото, як решето. Зі сльозами на очах жінка заходить на город, понівечений увесь врожай. Все попадало, все. Считайте, у нас уже осінь. Такого граду місцеві жителі, кажуть, не бачили за все своє життя. У нас справа, зліва, буквально кругом всі дахи, всі хати, всі сусіди. Значить, хто як може, питається щось спасти, зробити. Не уціліли й дахи усіх закладів соціальної сфери. Дитячі садочки пустують. Малюки на вимушених канікулах орієнтовно до 1 липня. Всі вдома, всі. Та правда, ми і другий садик у нас теж, це у нас номер 3. І номер 2 також садик закритий, теж повністю пошкоджений дах. Град побив не лише дахи будинків та автівки, а ще й понівечив людей. Люди, які добиралися на роботу і попали під град, були люди, які пробували рятувати своє майно і попадали під цей град. В общем, різного характеру, такі поверхневі травми, але приходилося і шити рани. Поки жителі самотужки хто чи може латають дірки від граду, місцеві депутати складають акти пошкоджень кожного будинку з надією, що в майбутньому люди таки отримають матеріальну допомогу. Дуже багато в мене старих людей, навіть є інваліди, пенсіонери, самі люди не справляться. Дахи пошкоджені на 100%. З наболілим люди йдуть до селищного голови. Втім, допомогти, каже їм, поки нічим не може. Нема у нас таких грошей, щоб покрити зараз ні в районі, ні в області не буде зразу одночасно покрити ці всі збитки, які на зараз є у нас на селищній раді, не тільки в Королеві, в Текові, в Сасові, вздовж, де пройшла ця буря. Тим часом жителі Королево самотужки усувають наслідки аномального граду і допомагають один одному, як можуть. І таки сподіваються, що держава не залишить їх наодинці зі своєю бідою. 22 червня стихійне лихо на Закарпатті визнано надзвичайною ситуацією природного характеру регіонального рівня. На ліквідацію наслідків стихії з резервного фонду області виділено 1,5 мільйона гривень. Також будуть залучені кошти районних та сільських бюджетів.